любазні. І, Господи, закорониш нас і збережеш нас від роду цього і полі. Спаси мене, Господи, бо не стало праведного. Ти, Господи, захорониш нас і збережеш нас від роду цього і полі. До Тимотея другого послання святого апостола Павла читання. Сину Тимотею, ти пішов слідом за мною в моїй науці, моїй поведінці, моїй настанові, вірі довготерпеливості, любові постійності, у переслідуваннях, у стражданнях, які були спіткали мене в Антіохії, в Іконії та в Лістрі. Усі ці переслідування я переніс на собі, і від усіх них Господь мене визволив. Та й усі, що побожно хочуть жити, у Христі Ісусі будуть переслідувані. А лихі люди й дури світи будуть дедалі більше поступати у злому, зводячи інших і самі зведені. Ти ж тримайся того, чого навчився і в чому переконався. Відаєш, бо від кого ти навчився, і вже змалку знаєш святе Писання, яке може тебе зробити мудрим на спасіння вірою у Христа Ісуса.